Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ото зробила не так, як треба. Ну ти дивись. О! Всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Ось така у нас красота. Чуєте, як пташки співають? Ще ні одного року стільки пташки не співали довго. Вони сутками співають. Вечір до пізньої ночі співають. Врано ще не спіло сонечко розвиднитися, як вже знову вони співають. Ось, так що ось таке діло. Дуже гарно співають пташечки у нас цього року. Ну, а я вам покажу, дивіться, яку красу. Ти гарний чебрець. Ось така красота. У нас покрапує дощик маленький. Що не ходила на город, дивилася на жуки, жуків нема. Ну, і йду додому. Думаю, я трошки зроблю красоти. Дивіться, яка. Бачите? Назбирала сунечок. То не сунечки, то дикі полунички. А це, дивіться, який прекрасний. Видма і ромашечка. А це вже? Все, вже відцвела. А це вже гвіт. Дивіться, який гарний, вже великий. Вже скоро дозрівати буде. Який тут чистий воздух. Яка тут красота. Я вам передати не можу. Зараз ще трошки тут дозбираю сонечок. Ось. Полуничок, верніше, бо ось сонечки. Які красуні. Як тут гарно. Якщо не думати про те, що йде війна. Дай Боже нам миру, спокою і перемоги. Щоб всіх все було добре. А це вовчі ягоди. Це таке. Дивіться, який ясний гліт. А я що, ну, була в полі, тут дивіться, кругом роса, мокро, дощ був, а вийшла на город. А що ви думаєте? А на городі сухо-сухісінько, навіть на гарбузовій росинки нема. Як ви думаєте? От таке воно діло. Ось такі сонечки. Смачненькі. Ой. Тут ми з козами пасемося. Ось там повно сонечок внизі. Ну, я йду по полуниці. Зараз ще трошки вирву. Ще трошки вирву полуничок. Ось. І піду додому. Ось такі-то справи. А, за комір капнула вода з гіляки. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, яка вона холодна. Ось. Дивіться, які. Тільки подивіться, які вони здорові. Я вже не помню, котрого року були такі великі, дикі полуниці. Вони зазвичай йдуть мізерні у нас, бо весь час дощів нема, коли вони дозрівають, весь час холодно, або сильна суш, сильна жара, і нема їх гарних. А цього року у нас якраз дощі падають. От, якраз красота. Там десь півник кукурікає. Тут курочка куткудакає, чую в когось. Сусідки котреїсь. Ах ти ж комар такий вредний. То мурашка. Думаю, що ж ти мене так за ногу кусає? А
оце комарисько вчепився, дивіться. Жди гарно. Ну, пташки співають, ну, пташки співають. Без перестанку. О, дивіться гарно. Жди, скільки їх є тут. Оця мурашка вредна мене. Гризянула за ногу. Хіба яка вона спритна? Кусючка. Що ти їй маєш казати? Сіла на мою ногу, їде і ще й мене кусає. Ну, є це правда на світі, га? Ой. Дивіться, яка гарна. Ще треба б по суниці піти. Суниць назбирати, але по суниці то я вже, напевно, завтра піду. Мені дощі перестають постійно. Воно посікають дощі. Напевно, що я сьогодні по суниці не піду. Це полуниці туточка. О, близенько тут, коло дому. Якщо дощ начався, бігом втекла. Дивіться, що я вам покажу. Бачите? Подивіться. Які ж вони гарні. А які ж вони солодкі і смачні, дівчата. Так, дівчата, хто там казав? Перешли смс-ку. Я вам ціле відео перешлю. Якби ж то можна було б, я би поділилася. Мені не жалко. Дивіться. Дивіться, які. Ой, ти куди тікла? Ви бачите, які вони здоровенні. О. О. Мої козульки люблять на них пастись. Так, їдять, козульки теж суниці. Як тільки подивляться, що я збираю, так вони собі зразу починають глядіти, що я збираю. Починають зі жмені видирати у мене тоді. Дивіться. Бачите, гарно. О, подивіться, яка красота. І тут є. Така собі тиха охота, дівчата. Кай, десь треба їхати, десь треба йти, бо відпочити. Та раді Бог, дав би нам Бог миру. Подивіться, гарно. Які треба Карпати ще, куди ще їхати? Спів пташок неперевершений. Суниць бери чи полуниць, скільки хочеш збирай, аби бажання мало. Подивіться, ну, скільки їх тут є. І то читати вдома, нікуди далеко не треба йти. Люди десь їдуть, хто знає, куди далеко. Тут їхати не треба. Найти часу трошечки, небагато, трошечки. І буде все прекрасно. Ось так. Така вона наша природа, така вона наша ненька Україна. Неповторна, єдина. І сама найкраща. Дивіться. Дощик починається. Зараз мене нажене. О! Бачите, скільки. Як гарно. Колись, як я ще була малою, оці дикі полуниці весь час дозрівали на Івана Купайла. Ось. Ми дуже любили з сестрою старшою збирати їх. Ось. Вони дуже смачні, солодкі. Ми їх любили дуже збирати. О. Дивіться, я вам покажу. Ось, подивіться. І це не тільки отут, там, дивіться. Дивіться сюди.
все кругом. Оце все тут округом. Ось цей горбок. Це все дикі полунички. А це я вже їх стільки назбирала. Вже доброї півлітри. Зараз ще з півлітри назбираю. І піду додому. Вона ж не дошхуче, то піде хуч. Ну тут ще є що збирати. Аби бажання було. А вам покамість поставлю паузу, скажу всім гарного дня, міцного здоров'я, мирного неба і тільки хороших новин. Ну, а скільки назбираю і що я з ними буду робити, тоді вже вам покажу в другій частині відео. Хай Бог береже всіх, хай посилає міцне здоров'я і тільки хороші новини. Бачите, гарно. Яка це красота. Всім па-па.